Російський диктатор Путін замість готовності до миру в Україні розпочинає нові наступальні дії. Новий наступ на території нашої держави, можливо, уже розпочався. Про це на брифінгу у Брюсселі 13 лютого заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Майже через рік після вторгнення Путін не готується до миру, а починає нові наступальні дії. Саме тому, каже Столтенберг, важлива військова підтримка Києва всім необхідним на полі бою. Важливо, аби Україна отримала все необхідне озброєння до того, як Росія зможе перехопити ініціативу на полі бою. Ключові засоби, такі як боєприпаси та запчастини, мають надійти в Україну, перш ніж Росія зможе перехопити ініціативу на полі бою. Швидкість врятує життя. Якщо Путін виграє в Україні, це стане сигналом для авторитарних держав у світі використовувати силу для своїх зовнішньополітичних цілей. Столтенберг наголосив, що НАТО підтримуватиме Україну стільки, скільки потрібно. Нагадаю, у вівторок в Брюсселі розпочнеться дводенна зустріч міністрів оборони держав-членів Північно-Атлантичного альянсу, а також зустріч контактної групи з питань допомоги Україні у форматі «Рамштайн». Міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що головні теми «Рамштайну-9» – це захист українського неба, у тому числі через залучення авіаційної платформи, розбудова танкової коаліції, постачання боєприпасів, навчання українських військових та стабільна логістика.